вдалося врятувати гру, ви задоволені результатом? Ні, нічия. Виходили, хотіли перемогти, але не реалізували багато моментів, таких явних. Ну, нічия. З вашої точки зору, результат по грі? Ну, я вважаю, що ми були ближче до перемоги, тому що дуже в кінці було багато моментів, які треба було реалізовувати. Реалізувавши ці моменти, ми могли виграти. А чого бракувало? Ну, мабуть, набрались кондицій, такі входимо в сезон. Не всі гравці набрались потрібних кондицій. Дякую.